В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Грабанчук. Гість нашої студії Артем Костюк, автор і керівник проєкту OLBMAPS та блогер. Артеме, вітаю вас. Вітаю. Сьогодні в нас чимало цікавинок. Це, от, зокрема, проєкт OLBMAPS, німецьке кладовище, місце пам'ятника поля і так далі. По-перше, давайте розкажемо для глядачів, окреслимо, що таке взагалі OLBMAPS, що це за карти, наскільки вони незвичайні, і як давно ви цей проєкт заснували. Почав цікавитися я цією темою ще в 2009 році, коли я вперше натрапив на аерофотознімок Люфтваффе 41-го року, Дніпро. Я на той момент просто був в шоці від того, що такі матеріали існують. Просто уявіть, на одній фотографії буквально все місто, ми бачимо все планування, ми бачимо, яке було місто тих років. Я вже тоді розумів, що це дійсно унікальний матеріал. І мені хотілося його, звісно, показати своїм підписникам. Я вже тоді, в принципі, був починаючим блогером. І мені хотілося не просто показати цей знімок, мені хотілося його якось в інтерактивному форматі. І я наклав сучасний супутниковий знімок на місцевість фрагменту аерофотознімку 41-го року і у вигляді анімації подав читачу і зрозумів, що це набагато краще сприймається. Тобто ми бачимо, як мінялася місцевість. І я побачив, що у користувачів теж з'явився інтерес до цього, цікавість. І в 2015 році я знайшов ще більш цікаву інформацію. Це супутниковий знімок 65-го року. В принципі, з того моменту і в мене народилася ідея зробити повноцінний проєкт, де користувач може вибрати якийсь історичний шар, порівняти його з сучасним або порівняти з іншим історичним шаром. І в 2016 році я вперше зробив першу версію проєкту OLBMAPS. Але він був, ну, в мене було небагато знань і вмінь, тобто я не айтішник, не програміст. Зробив як міг, і в принципі цей проєкт хоч і функціонував, але не так, як мені хотілося б. У 2018 році я познайомився з моїм колегою Сергієм Чагвінцевим, власне, з яким я цей проєкт і створюю. Він займається підбором і скануванням, замовленням в Американському архіві, Національному архіві США, саме аерофотознімків 40-х років, і він мені показав декілька знімків, які є в нього в колекції, і сказав, що такого матеріалу просто безліч. І я зрозумів, що треба робити новий проєкт, вже більш сучасний, інтерактивний, замовити достатню кількість супутникових аерофотознімків. І мені в цьому допомогла культурна столиця, до речі. Щоб запустити такий проєкт, треба доволі багато місця на сервері. Тобто там доволі багато ресурсів треба було, яких у мене на той момент не було. І мені, в принципі, допомогла культурна столиця. Я запустився в 2019 році. І зараз проєкт має, ну, дуже-дуже багато матеріалу, вже десь, ну, мабуть, під 50 історичних шарів тільки у Дніпрі. Я почав розширятися за межі міста, за межі області. Вже дуже багато локацій є, в тому числі і Львів, і Полтава, і Херсон, Маріуполь, і навіть Чорнобиль є у мене. Тобто я планую покривати історичними шарами, супутникових знімків, знімками, аерофотознімками, картами, ну, на всю територію України за можливістю. Суть цього проєкту – це не просто показати, як виглядало це місто конкретне в той чи інший рік. В принципі, в цьому теж. Головна суть проєкту – це показати динаміку зміни цього місця. Тобто місто, воно постійно в динаміці. От у 40-х, наприклад, роках воно, самі розумієте, руйнувалося. Тобто у цьому динаміка ми бачимо, як змінювалось місто у 40-х. У 70-х роках місто будувалося нові
житлові масиви, от Перемога, Тополя. Тобто ми бачимо, як у 65-му році були ще поля на Тополі, а потім як там з'явилися перші будинки, перші масив. Тобто ми бачимо, як змінюється ця місцевість. От у цьому і основна суть. І мені потрібно зібрати і зробити хронологію якомога більше історичних шарів, щоб плотності, як це українська, була якомога щільна. Щільна. Да, щільність. Щоб, от у мене, наприклад, 70-ті роки по 84-й, вони повністю кожен рік ми можемо бачити, як змінювалося місто 71-й, 72-й, 73-й, 74-й і так далі. І це насправді унікальна інформація, яка, я впевнений, я бачу, що потрібна і студентам, які, я знаю, що користуються цим ресурсом, історики, археологи, архітектори, да просто краєзнавці і просто люди, які цікавляться цим матеріалом, тому що він дійсно унікальний. І я зацікавлений розвивати цей проєкт надалі. Артеме, давайте вже глядачам покажемо, мені здається, вже всі зацікавилися. Щось цікавенького, почнемо з Дніпра. Да, добре. Тож про ваші матеріали. Ну, одне із останніх того, що я зробив на сайті, це я прив'язав історичний шар 9 січня 1944 року. Тобто це вже місто після того, як його звільнили. Так, давайте я спочатку розкажу, що тут відбувається. Дивіться, екран розділений на дві частини. У центрі кожної частини одне і те ж місце. Тобто давайте ми подивимось, наприклад, на район вокзалу. Зліва ми бачимо вокзал у 44-му році, справа ми бачимо те ж саме місце, але вже в 2020 році. Тобто навіть по цьому місцю можна побачити, що стара будівля вокзалу була не на тому місці, де зараз нова. Тобто дивіться, ось старий. Він знаходиться приблизно там, де 4-5 колія сучасного вокзалу. Ну, це я вам коротко розказав, в чому суть, як користуватися. Як працює, так. Як працює. Ну, із цікавого того, що я зробив останнім часом, наприклад, лівий берег Амур, ми бачимо, що практично жодної будівлі, дивіться, зліва, жодної будівлі не вціліло. Я, коли прив'язував ці знімки, зрозумів, що лівий берег був буквально стерт з лиця землі. І ось тут найцікавіше – це комплекс будівель 9-ї лікарні. В принципі, я знав, що у цьому місці десь є кладовище німецьких солдат, але і подумати не міг, що це кладовище знаходиться прямо у сквері перед центральним корпусом. Тут добре видно територію, яку займала кладовище. І потім підписники мені прислали кілька фотографій цього місця. Ось це кладовище, власне. І те, як це місце виглядає зараз. Так, справді. Тобто, дивіться, тут зліва старий пологовий будинок, тут будівля поліклініки, тобто це ці самі будівлі, я сподіваюся, видно курсор, ці самі будівлі ми бачимо і на сучасній фотографії. Тобто я був буквально на вихідних цього місця, просто подивитися, чи є якісь сліди. Ну, насправді, я дійсно не знав, що саме тут. І я, наскільки я зрозумів, що навіть люди, які займаються цими питаннями, навіть вони не знали, що деякі з них не знали, що кладовище було саме у цьому місці. Тобто це таке маленьке
відкриття. Будемо знати, що там погана аура, можливо. І тобто ми бачимо точні межі цього кладовища і бачимо, що воно доходило аж практично до Мануїлівського проспекту. І ще з цікавого у цьому історичному шарі це переправа, яку зробили солдати Красної армії, коли вже звільняли місто у вересні, здається, 43-го року, зробили переправу через Дніпро, і цей аерофотознімок, єдиний аерофотознімок, єдине завершення, де видно цю переправу. Це в районі Обухівки, і навіть сьогодні ще залишились сліди цих насипів. Тобто ми можемо бачити точне місце, де відбувалася ця переправа. До речі, є в Обухівці пам'ятний знак, присвячений цій переправі. От саме у цьому місці вона і була. Ну, тут з цікавого, наприклад, ще є кладовище на Сонячному. Я прив'язав план міста 29-го року і бачимо, що прямо посеред масиву Сонячний, в районі п'яти поверхівок, до речі, це ці п'яти поверхівки найстаріші на Сонячному, вони перші були побудовані. Там було кладовище, це було селище Сахалін називалося, і це просто було кладбище цього селища. А потім, коли почали будувати район, кладовище знесли, і люди, які там живуть, мабуть, і не знали, що в тому місці було кладовище. Хоча я згоден з тим, що багато в місті є місць, де були кладовища, і люди не знають. Ну, завдяки цим картам ми можемо знати точне місце. Фортеці дуже цікаво. На аерофотознімках Люфтваффе, в даному випадку 44-го року, ми можемо побачити фортецю Кодак ще в цілому вигляді. Це зараз тут кар'єр, бачимо тільки два бастіони північні, а інша частина, ми бачимо, що була знищена, коли будувався кар'єр. А на старому знімку ми бачимо повністю цілу фортецю. Тобто це дійсно єдина фотографія, де ми можемо це побачити. Ще з фортець, наприклад, фортеця Катеринослав-1, це в тому місці, де планувалося будувати Катеринослав на лівому березі. Тобто потім його перенесли на правий. Саме в цьому місці планували будувати перший Катеринослав. І тут була фортеця, і на цьому місці зараз просто дачні майданчики. Тобто навіть не залишилося і сліду від тієї фортеці. А тут ми бачимо її межі, і обриси, і дуже цікаво. До речі, поруч видно вулиці неіснуючого сьогодні селища. Це колонія, німецька колонія Йозефсталь. Зараз на цьому місці просто поля, а раніше були, бачите, вулиці з капітальними будівлями, чітко. Повноцінне поселення. Чітко видно, так. Це, до речі, поселення, яке з'явилося ще до того, як з'явився Катеринослав, власне, на правому березі. Це залишки того першого Катеринославу, можна сказати. Ну і після війни німецька колонія, самі розумієте, чому вона зникла, її зрівняли з землею. Так, і ще одна фортеця. Ще одна фортеця Піщана Самара, нині затоплена. Я буквально нещодавно побачив, що Google знімки оновили їх, свої знімки на своєму сервері. І тут погано видно, але видно бастіони фортеці, яка зараз знаходиться на дні Самари, і судячи з цього, вона не глибоко, і тому що лілії ростуть чітко по обрисам, контуру, так? З контуром, да, цієї. Тобто, бачите, тут видно добре
один з бастіонів. От він співпадає. Тобто буквально метр, півтора, і ми знаємо точне місце, де була ще одна фортеця, яка звалася Піщана Самара. Дуже цікава мій друг і колега Дейн Вейсмен на цих аерофотознімках знайшов Шуховську вежу, яка знаходилась на території неіснуючого сьогодні заводу НТЗ. Я покажу вам, як виглядала ця вежа. Це насправді просто неймовірна річ. Їх залишилось дуже мало. І по цінності, по архітектурі, по естетиці, і вона, мабуть, Ейфелеву вежу переважає. Тобто, це, подивіться, яка красива конструкція, яка знаходилась у нас в Дніпрі на території заводу Інтерпайп. І тут видно, правда, не дуже її, але по тіні можна зрозуміти, що тут була вежа. У мого товариша Дена Вайсмана є доступ на цей завод, і він просто, прогулюючись по території, знайшов якийсь такий фундамент незрозумілий і вирішив побачити на аерофотознімках, що там було. І він дуже здивувався, що тут була вежа Шухова, і він навіть документальний фільм зняв про цей об'єкт. Дуже цікаво, і сподіваюся, ви подивитесь. Порог Ненаситець теж дуже цікаво, тому що у 43-му році, ви знаєте, що греблі в Запоріжжі була підірвана, і вода у цьому місці знизилась. І ми бачимо гряду порогу Ненаситець і навіть судоходні канали, які зараз теж під водою. Тобто раніше, щоб пройти цю місцевість, коли тут були пороги, це було дуже важко, тому будували отакі канали, через які суда могли пройти без перешкод. Тобто тут вони не могли, тому що тут були просто пороги. Для цього будувались отакі канали. І це теж, можна сказати, майже не єдина фотографія цього місця 43-го року. І з приводу динаміки я хотів вам показати. От, наприклад, масив Перемога. Масив Перемога. Давайте подивимось, як мінялась ця місцевість з 65-го року. Тут є панель з історичними шарами, і ми включаємо 68-й рік. І що ми бачимо? Ага, вже починають робити насип. Тобто тут до цього... Якщо ви, давайте ще раз побачимо. Наприклад, тут Перемога, 3, сквер, тобто раніше там не було нічого. Тут була затока. Просто затока. Затока, звичайна затока. Бачимо, що відбувалося через 3 роки, з 68-го. Всю затоку почали намивати піском. Ось почала навіть появлятися коса на Перемогу. Далі, 70-й рік. Все, вже всю затоку засипали, хоча ще немає жодного будинку. У 71-му році починають з'являтися перші будинки на Перемозі, подивіться. Далі, 72-й, вже більше, вже коса приймає якісь коса, обриси. Так. Далі, 73-й, і от більше, вже китайська стіна з'являється ще не повністю, вона ще будується. І так далі, дивіться, 74-й, 75-й, 76-й, ми бачимо, як мінялася вся ця місцевість. Будемо трошки прискорюватися, трошки ефірного часу лишилося. Давайте далі поговоримо про Чорнобиль. Чорнобиль, я відкрию, так. Да. Цю локацію, дивіться, нам дуже пощастило, що в архіві Департаменту геологічної розвідки США є супутникові знімки і цієї місцевості. Я зібрав і прив'язав знімки, починаючи з 67-го року і закінчуючи
2002 можна так, це вже теж історичний шар, 2002. Ну, дивіться, давайте ми подивимося на цю місцевість в 67-му році, коли ще зовсім нічого не було. Ні міста Прип'яті, ні Чорнобильської станції. Тут були просто поля і ліси. Подивимося, як це виглядало в 72-му. В 72-му вже починають з'являтися перші будівлі станції. Ось починають будувати перший енергоблок. Само місто Прип'ять теж вже з'явилося. Воно з 70-го року. От в перші будинки. І 74-й ми бачимо, як воно розросталося. Більше. Від 82-го року четвертий енергоблок ще будується. І нещодавно я прив'язав останній доступний супутниковий знімок. Це 84-й рік. За 2 роки до катастрофи ми бачимо, власне, четвертий енергоблок ще цілий. А зараз на цьому місці новий саркофаг. Тобто тут теж проглядається динаміка зміни місцевості 2002 року. Мені здається, що якщо зайти вперше на сайт, то можна, вибачте за слово, залипнути на кілька годин. Якщо зрозуміти, як користуватися. Так. Це... Тепер ми ж показали, як користуватися. І давайте, не можу не запитати у вас про пам'ятник Полю. Ви, як історик, також цим цікавитеся, адже для Дніпра Поль дуже важливий. Що, які є спостереження? Пам'ятник Полю, так. Я, знову ж таки, нещодавно перев'язав аерофотознімки 41-го року. Спільнота в Кривому Розі придбала серію аерофотознімків, надала мені для проєкту. Я прив'язав і при прив'язці я помітив цей курган. Це саме у цьому місці був пам'ятник, перший пам'ятник Полю, котрий був відкритий, здається, у 1891 році. І на початку 20-го сторіччя він був зруйнований і так і не відновлений. В принципі, спільнота знала, де приблизно він знаходиться, але завдяки саме аерофотознімкам ми знаємо вже точне місце. Тобто це той самий випадок, як було і з Лазарівською церквою. Знали приблизно, де вона може знаходитися, а завдяки прив'язці до координат ми знаємо точне місце. Ну, власне, я не думаю, що треба ще там дуже багато робити. Чого так цікавого на цьому сайті. Ми і статті, і під записом на телеканалі, а так на ютуб-каналі нашого проєкту розмістимо всі активні посилання. Артеме, а ваші плани щодо цього проєкту і, можливо, ваша мрія знайти щось конкретне? Ну, знайти конкретне, частіше за все, це тут випадковість якась. Тобто, об'єкти, які тут знаходяться, які з них тут знаходжу, вони в основному випадково трапляються. Тому, якщо щось, якесь запитання, наприклад, я фотографію побачу, і мені треба буде узнати якусь точну локацію, звісно, я звернусь до проєкту і узнаю точну локацію, якщо цей історичний шар покриває територію. А з приводу планів, як я вже казав, я хочу покрити максимальну кількість українських міст. От зараз я розроблюю нову локацію Кременчуга. І там буде Кременчук, і поруч міста Горішні Плавні, Світловодськ. Тобто я знаю, що спільноті цих міст теж буде цікаво. Нещодавно Полтава була, я показав історичній спільноті Полтави, там було дуже-дуже багато відгуків позитивних, Львів прив'язував. Тобто якщо до мене будуть звертатися люди, і казати, що от у мене є такі матеріали, і я хотів би, щоб ви прив'язали, то я допоможу і їм, і проєкту. Це буде корисно, буде розширятися кількість локацій і так далі. У мене ще багато роботи. Скажіть, будь ласка, чи не думали ви, і чи можливо якось в цьому проєкті показати
як Росія руйнує, як зруйнувала такі міста, так, як Маріуполь, Бахмут. На жаль, зараз в Маріуполі, наприклад, історичний шар Google, це сучасний історичний шар, але Google ще не відновив свої знімки, там місто ще ціле. Ну, рано чи пізно Google відновить знімки, і місто там буде зруйноване. Мені треба буде розробити новий історичний шар приблизно 2020-2021 року, і це для Маріуполя вже буде, на жаль, історичним шаром. Ну, от, як він будувався, а потім як за один місяць? Це є, так. У мене є локація Маріуполя, там є і 40-ві, і 60-ті, і 70-ті. І я зроблю потім вже 2021 рік, і ми будемо бачити, яке місто було за рік до повного руйнування. Повного його руйнування. Також я хочу і деякі інші міста, які були зруйновані, треба їх увіковічити. Так, треба. Я буду займатися цим обов'язково. В тому числі всьому світу, як за дуже короткий час можна зруйнувати. Намагатися зруйнувати місто, зруйнувати націю, але в них нічого не вийде, бо нація всередині нас. Так. Це точно. Артеме, дуже дякую вам за спілкування, було дуже цікаво. От я насправді, коли намагалася перший час сама знайти і подивитися по картам, я заплуталася, мало що зрозуміла, але я ж розуміла, що ви прийдете, покажете, як вірно користуватися. Сподіваюся, тепер я хочу справді зайти і детальніше вивчити цей прекрасний проєкт. І, зокрема, хочу подивитися більше перемогу. Дякую вам за вашу роботу. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Артемом Костюком, автором та керівником проєкту OpMaps та блогером. І я можу сказати, що вже ви повноцінний історик, адже просто історик-практик, скільки роботи робите для історії України. Ну, можливо. Можливо, так. Ну, дякую. Гадаю, погодитися. Дякую вам. З вами була Анна Грабунчук, вечірній прес-центр. Дякую за увагу.